в Ужгороді попрощалися із полеглим захисником Олегом Копчою. Чоловіку було 33 роки. 9-ту річницю Дня Гідності і Свободи відзначили в Ужгороді. Студенти та представники влади поклали квіти та лампадки до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України. Закарпатець Павло Прижигоцький майже 7 місяців захищає Україну на фронті. Хлопець був учасником Революції Гідності у Закарпатській області. В Ужгороді намалювали мурал на вірш Сергія Жадана «Пливи, рибу, пливи». Такий стінопис був у місті Старобільськ Луганської області. Закарпатський футбольний клуб «Минай» здобув перемогу над харківським «Металістом». Рахунок 1-0. В Ужгороді на набережні Незалежності попрощалися старшим сержантом, навідником гірсько-штурмового відділення Олегом Копчою. Туди прийшли ужгородці, побратими, друзі та знайомі. Поховали військового на пагорбі Слави. Йому було 33 роки. Про це повідомили у телеграм-каналі Ужгородської міськради. Там написали, що Олег Копча жив в Ужгороді у мікрорайоні Горяне. У 2013-18 роках проходив службу за контрактом у Чопському прикордонному загоні. Захищав батьківщину у складі 128-ї гірсько-штурмової бригади. Загинув 15 жовтня. У Олега Копчі залишилися дружина, дві доньки та мама. Вічна пам'ять і слава герою. Це пам'ятний знак борцям за свободу і незалежність України в Ужгороді. Квіти та лампадки сюди принесли студенти та представники влади. Зробила це і першокурсниця Ужгородського національного університету Даніела Рак. Це дуже важлива для нас подія, і ми хочемо вшанувати пам'ять наших героїв. Вони ж вмирали за нас, а ми нічого не будемо робити, звичайно, що потрібно. З однокурсниками прийшла і студентка Академії культури та мистецтв Альона Томащук. Для мене цей день багато що означає. Зараз в країні війна, і я вважаю, що в цей день, в День свободи та гідності, ми маємо підтримувати наших героїв. Навіть тут нам тут зараз спокійно, але ми маємо розуміти, що їм там зараз дуже важко, і хоча б таким маленьким поштовхом маємо їх підтримати морально. Бідзілля Ярослав – студент Карпатського університету імені Августина Волошина. Хлопець теж поклав лампадку до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність. Я думаю, що кожен громадянин і кожен молодий громадянин України і всі мають долучатися до такого заходу, бо тому, що без цих героїв не було б майбутнього нашого. Наша молодь має розуміти всю нашу історію і що відбувалося, і завдяки чому ми зараз живемо в нашій вільній країні. Де війна, але ми боремося за майбутнє. Цей день він дуже символічний. Він і раніше був символічним, тому що ми знаємо, як студенти долучались до цих революцій, який був внесок студентів, молоді у ту боротьбу. І сьогодні наша молодь теж в рядах ЗСУ волонтерить. Кожен на своєму фронті допомагає перемогти в цій страшній війні, допомагають хто чим може. І от сьогодні ми теж як особливий день виділили, аби вшанувати цей день, показати, наскільки ми тут, в тилу, відчуваємо те, що відбувається там, і що ми пам'ятаємо кожну подію, яка була пов'язана із революціями, і яка сьогодні ціна насправді нашої свободи і гідності. Квіти та лампадки до пам'ятного знаку поклали близько 50 людей, розповів голова ОВА Віктор Микита. Ну, тут в основному це студентський актив, близько 40-50 студентів. 21 числа відбулася подія, коли побили студентів на Майдані, і відповідно з цього почалась Революція Гідності. Важливо, що в цьому заході приймали участь студенти, які пам'ятали такі моменти, які говорять про те, що ми є нація незламна, і от саме наша молодь, яка є рушійною силою, сьогодні велика кількість на фронті відстоюють нашу незалежність та територіальну цілісність. Нагадаємо, внаслідок протестування майданівців із силовиками під час Революції Гідності загинули 107 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Результатом протестів була втеча тодішнього президента Віктора Януковича до Росії. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, Суспільне новини. Закарпатець Павло Прижигоцький майже 7 місяців захищає Україну на фронті. До повномасштабного вторгнення хлопець був учасником різних мітингів, акцій протесту, благодійних заходів. Брав участь у Революції Гідності у Закарпатській області. Мені особисто дуже хотілося бути причетним до певних подій. Один день я побачив новину, що збирається мітинг. Ми з друзями скооперувались, кажемо, ну супер, давайте сходимо на мітинг. Ми приходимо на площу, бачимо, що трошки кучка людей. Ми так почекали десь, може, хвилин 15. І здається, що моя однокурсниця каже, а давай спробуємо покричати гасла, може люди хочуть це. І ми, ну, щоб зрозуміти, чи це люди просто стоять, чи це всі прийшли на мітинг. Ми почали кричати гасла.
люди почали кучкуватися, не встигли помітити, як з учасників мітингу ми стали організаторами. Я не знаю, хто тоді організовував цей мітинг. Якщо раптом ви мене десь чуєте, бачите, відзовіться, бо завдяки вам я почав свою кар'єру громадського діяча. Ну, як кар'єру, свій шлях громадського діяча. Я радий, що я в той момент був там, тому що це мене підштовхнуло до того, щоб я задавав собі більше питань про те, ким я є, про те, що я хочу зробити в цьому житті. Майдан для мене був таким певним початком, початком мене як українця. Зараз Павло служить у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Я би так сказав. По-перше, ну, я вважаю, що мені пощастило служити з цими людьми. Коли ти відчуваєш, що люди дійсно розуміють, навіщо вони тут, коли це, ну, дійсно людяні люди, вибачте за тавтологію, то і що на них можна покластися, то навіть в таких важких умовах стає набагато легше. Хлопці різні, з різними історіями. Єдине, от, що об'єднує, це чітке усвідомлення того, що ми робимо і того, що, ну, чого ми хочемо. Ну, а ми стоїмо тут для того, щоб не пустити загарбника далі. Завтра вже півроку, як я тут, 6 місяців, якщо не 7, я вже трохи навіть перестав рахувати. Загалом бригада стоїть вже 8 місяців, вже трошки всі втомлені, але, як каже наш пан Залужний, то ми не морозильна камера, щоб заморожувати війну. Будемо воювати скільки треба, поки вся територія України не буде звільнена. Це мурал на вірш Сергія Жадана «Пливи, рибу, пливи». Його намалювали на стіні Закарпатської обласної наукової бібліотеки за проєктом «Мистецьке переродження». Ініціатором був Сергій Летучий. Він вимушений переселенець з міста Старобіль Луганської області. Там чоловік разом з колегами створив команду мистецького об'єднання «Bet on Art», яка малювала мурали в їхньому місті. Коли почалася повномасштабна війна, я сюди приїхав, а терористи в моєму місті Старобільську почали знищувати ці мурали. Один з яких на вірш Сергія Жадана «Пливи, рибо, пливи». Коли я сюди приїхав, у мене виникла ідея відновити тут мурал, бо тут багато переселенців, ось, і перенести тієї частинки культурної аури Луганщини, бо Сергій Жадан родом з Луганщини. Фінансова підтримка, за допомогою якого створювався цей мурал, це USAID, громадська організація «Простір молоді». Ескіз – це з артбуку Сергія Жадана. Це дуже символічно, так як Старобільський Ужгород поєднує давня дружба, і ми минулі роки робили разом багато спільних творчих акцій. Тому бібліотека і проєкт «Татохаб», який реалізується на базі бібліотеки, радо підтримали цю ідею, цю пропозицію. Мурал на стіні бібліотеки малювали семеро студентів Закарпатської академії мистецтв разом із художницею Людмилою Корш-Радько. За словами Людмили, у Старобільську такий стінопис був на зеленому фоні. Кольори ми трошки змінили. Я думаю, що це на краще, мені так здається. Ну як, там просто інша ситуація була, розумієте, кожна ситуація вимагає свого кольору. І плюс вони такі, ну не знаю, синьо-жовті, синьо-блакитні, вони так патріотичніше навіть, мені здається. Ну і в цій ситуації вони краще вписуються в екстер'єр. Там зелене, там тло було зелене, так. Тут інша стіна, там був мур, розумієте, там був мур і він... Ну, я напевно, як продовження озеленення, да, могло б бути. А тут от в центрі міста на такій стіні. В кожного була своя робота. Наприклад, портрет малювала Даша, волосся Данік, багато чого, ніякої роботи виконувались. Ми дуже переживали, що будуть холоди. Виконання муралу під час холодів, воно, ну, дуже складне і це не є добрим. І справді нам дуже пощастило, що погода вона була сприятлива. Ми приходили зранку, дехто приходив зранку і до вечора під прожекторами, УФА-лампами. Оце от ми все робили, сушили. Коли просухав шар, приходили наступного дня. Ось так це було. На відкриття цього муралу з однокурсниками прийшла Марія Попілян. Ми не очікували ось таке побачити. Нам дуже подобається ці надписи на цій картині, такий глибокий сенс в них. Мені здається, що вималювати ось ці ескізи, обличчя і, ну, якийсь сенс донести цій картині – це важко. Красивий, дуже гарно промальований, все максимально продеталізовано до мельчайших подробностей.
риба, все дуже красиво. За словами Сергія Летучого, на створення муралу витратили близько 40 тисяч гривень. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Закарпатський футбольний клуб «Минай» здобув перемогу над харківським «Металістом» з рахунком 1-0. Матч 14-го туру української прем'єр-ліги відбувся 20 листопада на стадіоні «Минай». Про це повідомляє сайт закарпатської команди. Єдиний гол у грі забив Олег Вишневський за 3 хвилини до кінця основного часу. Завдяки цій перемозі «Минай» набрав 13 очок і піднявся на 11-те місце турнірної таблиці серед 16 учасників.